26 лютого 2020 року о 19 годині 33 хвилин до Золочівських рятувальників із Державно-пожежно-рятувальної частини 13 надійшло повідомлення про те, що в селі Гологори Золочівського району в місцевому озері топиться людина. На час прибуття рятувальників місцевими жителями було витягнуто двох осіб, а саме жителів села Гологори 1990 року народження та 2012 року народження. Даних осіб швидкою медичною допомогою доставлено в Золочівську центральну районну лікарню з попереднім діагнозом загальне переохолодження. Пожежно-рятувальним відділенням за допомогою човна проведено пошукові роботи ще одного громадянина 1968 року народження, якого не було знайдено. Пошукові роботи тривають, будьте обережні на водоймах.